Заступниця міністерки соціальної політики України пані Уляна Токарєва у нас на інтерв'ю 30-хвилинному. Дякуємо, що прийшли, завітали. І назвіть основний інформаційний привід, головну причину, чому ви зараз у Львові. Вітаю. Я би не сказала, що це інформаційний привід, це насправді дуже сенсовий привід, тому що Львівщина зараз впроваджує багато цікавих трансформацій в сфері надання соціальних послуг, психосоціальної підтримки. І одна з таких важливих трансформацій – це підход до догляду або підтримки людей похилого віку і людей з інвалідністю. І так як Міністерство соціальної політики України зараз також рухається в цьому напрямі, ми впроваджуємо багато змін в сфері догляду і підтримки соціальних послуг для людей з інвалідністю і людей старшого віку. То нам надзвичайно цікавий досвід Львівщини і ті реформи, які зараз впроваджуються. Який досвід ви вже побачили конкретно? Так, наприклад, Львівська обласна адміністрація нещодавно прийняла дуже потужну програму психосоціальної підтримки, де зазначена трансформація інтернатної системи для дорослих. І сьогодні ми бачимо багато будинків, квартир, осель підтриманого проживання, які відкриваються у Львівській області, в тому числі в межах співпраці з Міністерством соціальної політики та міжнародними організаціями. Хто фінансує ці об'єкти? Фінансують і міжнародні організації, і бюджет локальний. Наприклад, Львівська обласна адміністрація через конкурс проєктів для громадських організацій впроваджує підтримане проживання. І це дуже хороша новина. Так само, як Міністерство соціальної політики з наступного року буде закуповувати послугу підтриманого проживання в тих громадах, які прихистили людей з постраждалих регіонів. Послуги громадських організацій. Тобто, сили держави бракує, так? Я би так не сказала, що сили держави бракує. Давайте не забувати, що завдяки реформі децентралізації дуже багато повноважень і податків віддано на локальний рівень для того, щоб громади самостійно приймали рішення і мали ресурс для цього, як організувати надання соціальних послуг. І закон України про соціальні послуги дуже чітко визначає, що надавати соціальні послуги можуть не тільки державні чи комунальні організації, а так само і недержавні організації, тобто громадські. І якраз завдяки тому, що громадські організації набувають досвід надання соціальних послуг, навчаються, вони можуть поповнити ринок надавачів соціальних послуг і підхопити ті питання, які потребують негайного вирішення. Звісно, що цей ринок соціальних послуг має фінансуватися, і в тому числі він може фінансуватися з бюджетів різних рівнів. Яка пропорція цього фінансування щодо громадських організацій? Ну, гіпотетично, серед наших глядачів є громадська організація, яка хотіла би взяти участь у цих конкурсах на соціальні послуги. Так? І вона хоче бачити, коли вони будуть дуже фахово до цього підходити, звідки вони будуть мати фінансування. Це дуже хороше питання, тому що ми постійно ведемо діалог з міжнародними організаціями. Ви знаєте, що, наприклад, агенції ООН, які заходять в державу, вони співпрацюють в першу чергу з урядом країни. Вони реагують на ті запити, які йдуть від уряду, і на підставі цього вже формують свої програми підтримки для країни. Так само ми звертаємося до міжнародних організацій, до агенцій ООН, інших організацій про те, що, дивіться, у нас така ситуація, нам потрібні такі соціальні послуги, наприклад, мобільні бригади на деокупованих територіях, або послуги підтриманого проживання чи додаткового догляду за літніми людьми, або соціальні послуги для родин з маленькими дітьми чи прийомними родинами і так далі. І у відповідь на це міжнародні організації проводять свої програми фінансування, залучають громадські організації як надавачів або підтримують місцеві муніципальні надавачі соціальних послуг. Другий варіант – це те, що якраз завдяки тим податкам, які йдуть на місцевий рівень, вже місцеве самоврядування може фінансувати через конкурси соціальні замовлення громадські організації або надаючи приміщення, наприклад, безоплатно для надання соціальних послуг. Третій варіант – це коли держава вже вирішує фінансувати соціальні послуги. І, наприклад, у 2023 році ми зробили це в декілька способів.
перший спосіб – через фонд соціального захисту осіб з інвалідністю був проведений конкурс для громадських організацій, конкурс фінансування проєктів громадських організацій по наданню соціальних послуг для людей з інвалідністю. Другий варіант – це те, що зараз відбувається. Ми оголосили знов-таки конкурс на відбір громад, де буде надаватися комплексна соціальна послуга, психосоціальної підтримки, формування життєстійкості. Тобто це така дуже комплексна психологічна підтримка людей, які переживають травму, стрес, потребують психологічної допомоги. І саме сьогодні о 12-й годині ночі завершується етап прийняття заявок від громад. Тобто місцеве самоврядування вирішує, чи потрібна ця послуга соціальна людям, які живуть на їх території, чи не потрібна. Якщо потрібна, то роблять заявку в Міністерство соціальної політики, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, і тоді ми вже наступним кроком обираємо громадську організацію, яка буде надавати цю послугу, а ми будемо її фінансувати. Так само ми зараз будемо фінансувати послугу соціального супроводу сімей військовослужбовців та їх родин. Тобто це якраз програма державного фінансування для громадських організацій в тому числі. Тому що не тільки вони можуть приймати участь у цих конкурсах і отримувати фінансування, але й, наприклад, наше місцеве самоврядування, якщо вони створили комунальні некомерційні підприємства, ну, це ми вже проходили в медичній реформі, коли наші поліклініки переходили на центри надання медичної допомоги і ставали некомерційними підприємствами. Ось такий спосіб. А чи може бути такий варіант, що громадська організація у зарубіжного донора одержує грант чи допомогу на певний вид соціальної послуги, і тоді вона звертається або до органів місцевого самоврядування, або до міністерства, що вона готова і фінансово, і фахово брати в цьому участь? Чи такі варіанти ні? Абсолютно. Ми якраз передбачили такий варіант, що деякі організації мають вже своє фінансування, але вони хочуть долучитися до цієї великої державної програми надання соціальних послуг. І тоді вони долучаються до нашої команди, ми їх навчаємо, надаємо їм стандарт надання соціальних послуг, тому що всі ці послуги мають надаватися за певним протоколом, щоб відповідати якості. І тоді вони надають. Оце дуже цікаво. Протокол і якість. Соціальна послуга для людей з інвалідністю і соціальна послуга для військовослужбовців і їхніх родин. Можете про протокол якості розповісти? Щоб люди собі уявили, от ті, хто одержувачі цієї послуги потенційні. Так, те, що робить держава, коли формує ось такі програми соціальної підтримки, це розробляє стандарт цієї програми підтримки. Тому що ця соціальна підтримка, вона має давати результат. І фахівець або фахівчиня, які працюють в наданні соціальної послуги, вони мають рухатися за певним алгоритмом дій. Тобто, як провести консультування, як провести оцінку потреб родини, тобто, що родина потребує з соціальних або інших послуг, як правильно йти, скласти покроковий план вирішення цієї проблеми, як правильно надавати, наприклад, доглядові послуги, якщо ми говоримо про цей блок. Тобто, як правильно доглядати за людиною з обмеженим функціонуванням вдома, якщо така послуга замовлена і так далі. І якраз постійне навчання фахівців і фахівчинь соціальної сфери дає нам можливість дотримуватися цих стандартів. Але у нас передбачені і певні запобіжники, тому що була створена Національна соціальна сервісна служба, яка має територіальні відділення, тобто і представники цієї служби є на місцях, і вони якраз відповідають за перевірку якості надання соціальних послуг. Тому ми точно маємо розуміти, якої якості надається соціальна послуга на місцях. І саме тому для нас надважливий діалог з громадськими організаціями, які працюють на місцях, і нам важливо отримувати зворотній зв'язок від тих людей, які є отримувачами соціальних послуг. Як ми можемо цього досягти? Зараз команда Міністерства соціальної політики працює над цифровізацією процесу. Знаєте, щоб не було цих стосів документів, таких справ, яких губляться довідки і так далі. Тобто ми максимально цифровізуємо цей процес. У нас має бути кабінет отримувача соціальної послуги,
кабінет надавача соціальної послуги і окремо ще електронний кабінет людини, яка веде цю справу. Тобто там повністю фіксуються всі потреби, що зроблено було фахівцями соціальної роботи, або надавачем соціальної послуги. Мають бути в тому числі погодження від людини, що вона приймає цей план роботи, що вона з цим погоджується і вона готова брати участь у цьому покроковому плану дій. І має бути обов'язково моніторинг, чи досягнута мета, чи є певні результати, до яких, власне, і має призвести надання соціальних або інших інтегрованих послуг. Прошу вас конкретизувати. Замовлена соціальна послуга. В який спосіб люди з інвалідністю, військовослужбовці або їхні родини мають замовити технічну соціальну послугу, і яку саме, який перелік соціальних послуг доступний вже? У нас є вже достатньо великий перелік соціальних послуг. Їх на локальному рівні понад 19 цих соціальних послуг. Але я думаю, що це насправді ні про що не скаже, бо є і класифікатор цих соціальних послуг, є детальний опис. Можете кілька назвати. І так далі. Але ми для того, щоб... Для того, щоб підібрати, як саме допомогти людині, ми маємо зробити перший крок. Це зустрітися з людиною і провести оцінку потреб. Тобто, що саме потребує людина для того, щоб вирішити цю ситуацію. Бо зазвичай за соціальною підтримкою звертаються тоді, коли не розуміють, а як вийти з цієї ситуації. Тобто, потрібна стороння допомога. І тоді саме фахівець соціальної сфери, можемо казати, що це соціальний працівник, допомагає підібрати відповідний пакет послуг. І ми кажемо не тільки про соціальні послуги, а ми ще кажемо про так звані інтегровані послуги. Ну, тобто, наприклад, людина потребує працевлаштування, або медичного обстеження, або вона потребує перенавчання, тому що вона там втратила вже кваліфікацію, не може знайти роботу. Аніля, або... от вона потребує, от вона дивиться наше інтерв'ю. До кого вона в який спосіб має звернутися? У неї єдине джерело звернення, більша можливість, альтернативи є. Як вона повинна заявити про себе і про потребу в одній чи в кількох з 19 послуг? Перший крок, який необхідно зробити, це звернутися до управління соціального захисту, який працює в громаді. Або навіть до місцевого самоврядування, тобто до місцевої ради. То лише є. Туди? Так, бо саме місцеве самоврядування координує надання цих послуг. Вони точно знають, як до людини прикріпити цього соціального працівника для того, щоб провести оцінку потреб і скласти вже покроковий план дій. Якщо не звернувся, різні причини можуть бути, цю людину, людину з інвалідністю, військовослужбовця чи родини військовослужбовця, соціальні працівники можуть знайти самі і запропонувати послуги? Безумовно. Іноді ми практикуємо такий підхід, коли ми точно знаємо, що є багато людей, які потребують підтримки, і тоді ми виходимо в спільноти таких людей. Наприклад, ми зараз дуже щільно почали працювати з ветеранськими організаціями, які представляють інтереси ветеранів та їх родин, і ми проговорюємо те, як до родин ветеранів, ветеранок донести соціальні послуги, соціальну підтримку. Ми навіть розробили окремий підхід, ми називаємо його соціальна адаптація ветеранів та їх родин, для того, щоб допомогти якомога скорше пройти цей шлях і отримати необхідну соціальну підтримку. Але я хочу тут зробити обов'язковий наголос. Коли ми говоримо про соціальну підтримку, то ми говоримо про людину або родину, яка дійсно потребує цієї допомоги. Тобто ми не говоримо про широкий загал. Я думаю, що більшість людей, які можуть самостійно вирішити свої проблеми, які можуть самостійно знайти відповіді на свої питання, вони не потребують сторонньої підтримки. Погодьтесь, що не всім нам комфортно, коли в наше життя втручаються і пропонують якусь допомогу, яку ми не хочемо. Але дуже важливо нам тут бути поруч з людиною, коли вона зробить запит на таку підтримку. Легше зрозуміти, хочемо чи не хочемо ми цієї допомоги, якщо ми звернемося до переліку цих 19 видів соціальних допомог, так? Соціальної підтримки. Соціальних послуг. Які соціальних послуг? Які з цих соціальних послуг 19 уже пішли і працюють, а які ще на старті і готуються? Насправді всі ці послуги вже сформовані, по них прийняті стандарти і вони працюють. Наприклад, це послуга догляду вдома.
вона надається тоді, коли людина не здатна сама про себе піклуватися і має якісь певні обмеження фізичні. Тут якраз соціальні працівники допомагають людині і вирішити якісь побутові проблеми. Ну, тобто, людина нікого немає, так склалося, що вона потребує цієї підтримки. Тоді соціальні працівники приходять, допомагають, можливо, вирішити якісь побутові проблеми. Якщо є можливість залучити людину до якихось соціальних подій, наприклад, у нас працюють університети третього віку. Так? Це такі спільноти, де люди старшого віку можуть і набувати якісь нові знання. Наприклад, цифрова грамотність, так, для того, щоб бути більш впевненими в спілкуванні одне з одним, якісь проблеми вирішувати в додатках і так далі. Це така послуга. Є послуга, наприклад... Пані Оляно, хочу уточнити. Ну, людина, яка не може дати собі ради, не може вийти з дому, ну, цифровізація також для неї важлива. Але для неї важливо, щоб їжу принесли, щоб допомогли по господарству. Це побутові питання. Скажіть, будь ласка, це послуга чисто роботою надається, а кошти на неї, от, на ті ж самі продукти. Тобто ми розмежовуємо роботу соціального працівника, який допомагає, виконує цю соціальну послугу, і фінансування цієї послуги. Це вже людина одержує пенсію там, чи виплати від держави, так? Нічого. Ви говорите про інший варіант підтримки. Тобто це дійсно робота, як ви кажете. Але якщо людина не має достатньої фінансової підтримки, тобто тих коштів, які в неї є, або це пенсія, або якісь інші виплати, їх недостатньо, і громада приймає рішення про те, що вони виділяють кошти на ще гуманітарну підтримку. Тобто, з місцевого бюджету. З місцевого бюджету. Або, наприклад, долучаються міжнародні організації, як це зараз в багатьох громадах робиться. Тоді включається послуга натуральної підтримки. Тобто тоді соціальний працівник знає, що є ось такі ресурси, ця людина потребує, і фактично він ці ресурси надає. Окрім того, є ще, наприклад, така допомога, як дрова. Так, ну, тобто певні категорії соціально вразливих людей, вони можуть розраховувати на таку підтримку і так далі. Якщо говорити про такі грошові аналоги, наприклад, у нас є послуга, яка називається «Муніципальна няня». Вона також сплачується з державного бюджету. І це допомога для батьків з інвалідністю або для батьків, які виховують дитину з інвалідністю, для того, щоб додатково людина могла доглядати за цією дитиною, допомагаючи батькам. Зараз ми хочемо внести зміни в цю постанову, якою ця послуга регламентується, для того, щоб і люди, які втратили соціальні контакти, тобто вони переїхали, наприклад, з постраждалих громад, а вони хочуть працювати, або батьки в тих регіонах, в тих громадах, де не працюють дитячі садочки за війни, щоб вони також могли розраховувати на цю послугу, могли працювати, забезпечувати свої родини. Тобто тут нам дуже важливо пам'ятати, що ми не формуємо залежність від соціальних допомог. Нам дуже важливо надати людині підтримку, щоб вона могла самостійно далі рухатися і не залежала від будь-якої соціальної допомоги. Тому що це просто прив'язування людини до постійної якоїсь соціальної підтримки, і людина тоді завжди буде залежати, а будь-яка залежність, вона не є хорошою. Як ви оцінюєте рівень надання соціальних послуг, соціальної підтримки територіальними громадами? Ви маєте вже інформацію про це, де і в чому активні територіальні громади, де вони недопрацьовують, де, можливо, не так ефективно використовують можливості місцевого бюджету для фінансування цих послуг? Це складне питання, насправді. Тому що... Так, це ключове. Тому що після того, як стартувала реформа децентралізації, ми багато віддали громадам повноважень по організації соціальних послуг, але віддали і частину податків на це. Тобто віддали і ресурси. І тому громади можуть приймати рішення і розраховувати на ті податки, які їм йдуть для поповнення місцевого бюджету. Це фінансова сторона. Тут громадам потрібно зробити декілька важливих кроків, так само, як і в допомозі родині. І перш за все – запитати людей, а які види підтримки їм потрібні. Коли громада побачить, що, наприклад, на її території живуть ось тільки
одиноких людей, які, за якими нікому доглядати, і їм потрібен цей догляд вдома. Або ось тільки людей з інвалідністю, яким потрібна соціальна адаптація, їм потрібно перенавчання і так далі. Або ось тільки батьків, які хочуть працювати, але їм нікому ні з ким залишити дитину і так далі. Тоді вони будуть розуміти, скільки послуг яких і скільки грошей на це потрібно. І тут різні громади йдуть дуже по-різному. Ми, наприклад, це навіть побачили, коли громади мали цей податок від воєнного збору і бюджети були достатньо наповнені. А чи було достатньо соціальних працівників для того, щоб підтримувати родини військовослужбовців? Різні громади по-різному себе повели. Ми провели такий аналіз, що загалом на соціальні послуги місцеве самоврядування витратило 16 мільярдів гривень в цьому році. Нібито велика сума, але чи дійсно потреби кожної людини були враховані. Тобто тоді громада просто має прийняти рішення, що потреба ось така, і ми ось стільки грошей, стільки ресурсів можемо на це витратити. Хтось пішов дуже таким прагматичним шляхом, використовуючи ресурси і міжнародних організацій, тобто вкладаючи ці ресурси в розвиток соціальних послуг. І це дуже правильно. Наприклад, як на території Львівщини зараз формуються оселі підтриманого проживання для молоді та дорослих з інвалідністю, як формується стаціонарний догляд для літніх людей, які не здатні самі себе обслуговувати і так далі. Тобто важливо правильно інвестувати, використовувати всі ресурси, які йдуть з різних джерел. І місцевий бюджет, і державний, і кошти міжнародних донорів. Підготовка соціальних працівників. Дуже важлива справа. Як ви оцінюєте цей процес і коли можна буде сказати, що є вже лекала такої підготовки, а на виході стандарт? У нас якісний протокол, скажімо. У нас в Україні насправді дуже багато університетів готують фахівців соціальної сфери, але у нас є запитання по якості підготовки цих фахівців. Наприклад, Український католицький університет – чудовий навчальний заклад, який дуже прогресивно підходить до підготовки фахівців соціальної сфери. І в команді, навіть в команді Міністерства соціальної політики працюють випускники, випускниці УКУ. Є питання, які не охоплюються університетами, і тоді ми маємо витрачати додатковий ресурс для того, щоб донавчити соціальних працівників. Це завжди погано, тому що ми фактично додаткові гроші вкладаємо в перенавчання. Ми для того, щоб швидко реагувати на навчальні потреби, створили таку платформу, вона називається «Соціальна академія», це цифрова платформа, вже там багато навчальних курсів завантажено, але тим не менше люди, які працюють в соціальній сфері, можуть там зареєструватися, пройти навчання і отримати необхідну підготовку. Ми маємо пам'ятати, що соціальна сфера і соціальні послуги – це завжди живий організм. Тобто сьогодні у суспільства одні потреби. Завтра інші. Ми це могли побачити навіть, коли був ковід, коли сталося повномасштабне вторгнення, і коли буде процес відновлення, потреби також зміняться. Тому тут якраз про соціальну сферу стоїть завдання швидко перенавчати і готувати свої кадри. Але те, що ми можемо точно сказати, що у нас зараз іде нестача фахівців соціальної сфери. Ми про це комунікуємо із Міністерством економіки, з Міністерством освіти та науки України для того, щоб більше фахівців соціальної сфери, так само, як і психологів, так само, як і протезистів, реабілітологів, навчалися за державний кошт. Ви нещодавно були в Швейцарії. Це видно з вашої сторінки в Фейсбуці, зокрема. Як до соціальної політики ставляться наші зарубіжні партнери? В чому вони нас схвалюють, підтримують, а де роблять зауваження? Зважаючи на воєнний стан і на ту війну, яку Росія проводить в Україні. В Швейцарії ми насправді говорили трохи про інші питання. Вони пов'язані з тим, як ситуація в європейському регіоні впливає на демографічні виклики.
І делегація, яка представляла Україну, наголошувала на тому, як повномасштабне вторгнення Російської Федерації вплинуло на демографію в Україні. Що люди поїхали за межі країни, що у нас багато людей гине, отримує травми, що є випадки сексуального насильства, пов'язаного з війною. Ви називали цифри конкретні? Ми називали конкретні Можете цифри. Нам? Ми казали про більше ніж 19 тисяч депортованих дітей, які незаконно вивезла або вкрала Російська Федерація. І, тобто, ми всі ці питання піднімали з трибуни ООН в Женеві, наголошуючи на тому, не тільки на тому, що вчинила Російська Федерація, а й говорили про те, як зараз уряд України, як Україна реагує, і які програми впроваджує додаткові для того, щоб вирішити ці питання, в тому числі пов'язані із працевлаштуванням, із соціальними послугами. І, до речі, багато звучало рекомендацій якраз розвивати соціальні послуги для того, щоб підтримати найвразливіших. Наприклад, і тих людей, жінок і чоловіків, і дітей, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною, які мають тепер інвалідність, тобто вони були поранені внаслідок обстрілів, втратили кінцівки і так далі. Тобто всі ці речі, вони дуже пов'язані. Наприклад, Міністерство соціальної політики забезпечує декілька важливих програм підтримки, таких як протезування. У нас сума фінансування на протез зараз збільшена до 2 мільйонів гривень там, з хвостиком. Протезування всіх, наголошуєте? Протезування всіх, так. Всіх безкоштовне, незалежно. У нас безкоштовне протезування є в Україні, і воно дуже хороше. Це відзначають абсолютно всі. І важливо розуміти, що ми говоримо не тільки про протезування, а далі про обслуговування протеза. Це дуже важливо. Друге, ми забезпечуємо допоміжні засоби реабілітації. Наприклад, крісла колісні і так далі. Третє, ми зараз працюємо над тим, щоб ось і протези, і допоміжні засоби реабілітації пов'язати ще з програмою соціальної адаптації. Ми працюємо з різними експертами. Тобто, коли вже людина знаходиться в такій ситуації, їй потрібно відновити свою мобільність, переоблаштувати приміщення, де вона живе, підняти питання перед місцевим самоврядуванням, що має бути і будинок облаштований під це, і так далі. Забезпечити людину роботою. Тобто це комплексна, знов така робота, комплексний підхід для того, щоб допомогти людині. І як ми бачимо, все це коштує грошей, але це не завжди саме гроші. Це важливі інструменти, які допоможуть людині відновити своє життя і знову стати і соціально, і економічно активною. Дивіться, в Швейцарії було 3 заступниці міністерки так. соціальної політики. А де можна ознайомитись з виступами вашими там, у Швейцарії, щоб побачити цю статистику і побачити оцю якби, презентацію соціальних проблем України Заходу? Вона десь в вашій виступі в публічному доступі є? Може з'явитися на сайті? Вони вже точно є. Вони є частково і на сайтах наших міністерств. Це і Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки та Міністерство охорони здоров'я. І точно є, але це не публічно, на наших сторінках, в соціальних мережах. І ми всі свої виступи передавали організаторам цього заходу, фонду ООН у галузі народонаселення. Тобто ця інформація, вона точно є в публічному доступі. Але я думаю, що це дуже хороша ідея, ось робити такі постійні статистичні аналітичні довідки, щоб люди бачили, а як насправді війна впливає. Не лише англійською, а українською мовою. Українською обов'язково. Це на завершення нашого інтерв'ю, бо не все можна сказати впродовж 30 хвилин. То я прошу наших глядачів заходити на Facebook-сторінку пані Уляни Токарєвої. Краще Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики. Вона більш інформативна. Дякуємо і бажаємо вам успішної роботи, бо, здається, 2 форуми навіть є. Нещодавно ще в УКУ так само був про супровід військовослужбовців і їхніх родин. І залишається сказати, що тим, хто потребує цієї соціальної підтримки, цих соціальних послуг, будьте активні. Турбуйте своїх соціальних працівників в об'єднаних територіальних громадах, щоб про вас не забули, пам'ятали. А можливості одержувати цю допомогу є. Яскраве підтвердження те, що говорила пані Токарєва. На все добре. Дякуємо, що дивились. Дякую.